Николай, сейчас тоже на обед будут только студенты. И какой-то хороший. Да. Да ты инспектор матча, ты должен был сидеть и конспектировать хотя бы. Скажу. Тебе треба було записати хоча б, які є ошибки. Ти хоч щось записав, скажи мені. Ти хоч щось записав? Ти знаєш, які карточок жовтих чи червоних чи якихось? Когось удалили, знаєш чи ні? Да? Ні, скільки дали жовтих карточок, якщо тебе тут все знаходиться? Скільки дали жовтих карточок зараз? Зараз зайдеш в Одеску, услиш мой базар. Зараз зайду. Зайду разом з тобою. То ти должен був сидіти на трибуні, все писати, а не сидіти пити. Це так не пойде. Я тобі кажу, так не пойде, Люнь.